Мої вітання глядачам. Телекомпанія ТІВІ в ефірі. Програма «Об'єктив». Підсумки тижня. Зірвана сесія. Кворуму не вдалося зібрати через ультиматум групи «Європейські суми» та відсутність двох фракцій. Колишній курсант Нахімовського училища сумчанин Олексій Харченко повернувся додому. Нова політична сила. Партія розвитку України обживається на Сумщині. Рятувальники Сумщини діляться досвідом. Центр швидкого реагування у Ромнах – найкращий в Україні. Другий у Сумах пам'ятник Чехову відкрили на Луці. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Зірвана сесія. Цього тижня зустріч міських депутатів закінчилась, так і не розпочавшись. Кворуму не вдалося зібрати через ультиматум групи «Європейські суми» та відсутність двох фракцій. Про сесійні пристрасті дивіться далі. Сьогодні в сесійній залі депутатів через одного, та навіть ті, хто є, не поспішають реєструватися. Звертаюся до депутатів, які присутні в залі, але не реєструють свої картки, не реєструються на сесії. Чому ви прийшли на сесію? Комуністи не прийшли взагалі, з партії регіонів лише Олексій Мовчан. А група ЄС «Європейські суми» готова працювати лише за конкретних умов. Ми готові приймати участь в сьогоднішньому пленарному засіданні, якщо ви пообіцяєте, що підтримаєте нашу пропозицію стосовно перерахування та перерозподілу коштів, а саме 12 мільйонів на нашу армію, та знімете ганебний проєкт рішення, який направлений на політичну розправу, а саме щодо зміни структури та ліквідації департаменту містобудування та земельних відносин. Прохання залишити департамент таким, як він є, мер відкидає, бо ж має багато питань до його роботи, як і сумчани, що прийшли на сесію зі скаргами. Оте, що відбувається, і те, що написано на плакатах, це є однією з причин нашої ініціативи розділити сьогодні департамент на два управління. Це архітектури і земельних відносин. Тому що те, що відбувалося на протязі останніх років, як ми це кажемо, просто без подробиць, я просто хочу сказати, що відбувалося те, що рука руку мила. Пропозицію перерахунку депутатських коштів для потреб армії теж схвалили не всі. Аби викроїти 12 мільйонів, місту треба відмовитися від усіх програм благоустрою. Ваші бажання популістські, шановні депутати фракції, і ті, хто не голосує. Ви прекрасно знаєте, що фінансування, то, що ви пропонуєте, це йде фінансування із загального фонду міського бюджету. Це розписано сьогодні по програмам життєдіяльності нашого міста. Мало того, на сьогодні із тих 6 мільйонів депутатських коштів більша половина вже використана вами, депутатами. Після гарячого обговорення дипкорпус реєструється знову, але кворуму так і не набирає. Європейські суми, у складі яких 19 депутатів з колишнього рідного міста, залишаються при своєму. Це європейська позиція, яку ви сьогодні демонструєте. Чи так ми маємо взагалі працювати? Ми могли б, по-перше, говорити з вами за столом переговорів. Ваші пропозиції надійшли вчора після обіду. Ніхто їх не бачив, ніхто їх не обговорював. Про які пропозиції, про який діалог можна взагалі з вами розговорювати? І про консолідацію сил. Ви нас роз'єднуєте. Ви не європейські суми, аж ніяк. Ані красномовні виступи, ані зрив розгляду питань, зокрема бюджету, не подіяли. Із потрібних 40 до роботи згодилися 38 депутатів. Відтак сесія не відкрилася. Не відкривається сьогодні сесія Сумської міської ради, але сьогодні в залі знаходяться наші спортсменки. Давайте вже хоч не будемо позоритися перед ними. Ми хочемо сьогодні їх поздоровити. Це наші чемпіонки, які зайняли третє місце на чемпіонаті Європи з хокею на траві. Після короткої перерви депутати знову зібралися, але не для роботи, а щоб вислухати сумчан, які прийшли зі скаргами та претензіями. Завдяки мовчанці своїх обранців люди досхочу говорили про незаконне будівництво, ціну на проїзд та закупівлю тролейбусів. Аж поки у хід сесії не втрутилася народний депутат України від партії «Удар» Марія Іонова. Да ми зараз маємо об'єднуватися навколо країни, а не навколо якихось політичних інтересів. Ви тут всі молоді люди, у вас політичне майбутнє.
Що, тобто, чому ви не думаєте про питання оцих людей, які сидять позаду? Чому ви зараз не допоможете і всі разом не починаєте вирішувати це питання? От ви, як начальник земельного управління, я вибачаюсь, люстрацію треба пройти? Треба? Чому вас не звільняють? Я не можу зрозуміти. Зрештою, замість сесії відбулися депутатські збори. Знову зустрітися, аби нарешті розглянути важливі для міста питання, народні обранці планують наступного тижня. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Розпустити Сумську міську раду, а перед тим виділити 12 мільйонів бюджетних коштів армійцям. Депутатська група ЄС «Європейські Суми» на чолі з Анатолієм Жуком вирішила пояснити, чому відмовляються працювати із командою мера і в чому бачить компроміс. Допомогти військовим на рівні місцевого самоврядування і стати прикладом для своїх колег по всій Україні – така пропозиція колишнього рідного міста, а нині депутатської групи «Європейські Суми». Реалізувати їх хочуть шляхом перерахунку 12 мільйонів бюджетних коштів на потреби армії. Ось такі бронежилети були закуплені за 300 тисяч гривень фірми «Бронедвері». Ви розумієте, які наслідки того, що його прострелює навіть автомат Калашникова 5,45 АКСУ. Він прострелює два бронежилети такої якості. Шановні, хто за це буде нести відповідальність? Сьогодні будувати дитячі майданчики, а не надати підтримку Слов'янську, Донецьку, Луганську. Це буде блізирством на українській мові, лицемірством. Сам Анатолій Жук вирішив не сидіти, склавши рук, збирається стати пліч-о-пліч з військовими в зоні АТО. Я повністю готовий захищати дійсно Україну та буду найближчим часом я вступлю до якогось батальйону, можливо, Київська Русь, можливо, Київ-2, задля того, щоб приймати активну участь безпосередньо в антитерористичній операції. Про реорганізацію свого департаменту містобудування воліє не говорити. Якщо попередня сесія не розпочалася через ультиматум, гроші армії департамент успокоює. Сьогодні для Анатолія Жука це не головне, хоча новим призначенням у мерії все ще відверто дивується. Сьогодні був призначений без конкурсу на посаду директора департаменту інфраструктури Шнітки Юрій Вальдемарович. Прошу любити і жалувати. Після того, як без конкурсу був призначений начальник управління Коммайна. Всі вони від нам відомої політичної сили. Його підтримують депутати-європейці. Запевняють, йде банальна зачистка апарату. Команду Мінаєва замінюють командою Лисенка. Скажіть, будь ласка, чому? Тільки тому, що вони працювали разом з цією командою? І не належить до фракції ВЮ? Буквально нещодавно працював на посаді начальника управління Моша Андрій Михайлович. Скажіть, будь ласка, він не є професійною людиною? Він не задовольняв, він не виконував свою роботу на посаді? Чому так відбувається? Ті, на адресу кого лунають звинувачення, одразу відповідають на закиди. Пресова служба, як правило, в багатьох апаратах є структурою патронатної служби. І коли змінюється перший керівник, то патронатна служба йде з першим керівником. В тому ж самому складі, в якому була пресова служба, в такому складі вона працює і працюватиме далі. Всі працівники управління інформаційної політики працювали і працюють. Працюють на високих посадах. Андрій Моша, який був до цього начальником управління, працює на високій посаді заступника начальника управління. Оля Семениста, яка очолювала пресову службу, ви бачите всі журналісти, вона так само працює на своїй посаді. Тобто, якщо ми робимо закиди, то давайте будемо відповідальними відносно своїх колег. Стосовно заяви про виділення 12 мільйонів, ну, по-перше, це технічно взагалі неможливо, технічно. По-друге, чому саме 12 мільйонів, а не 14, 18 чи 11,5? Де вони взяли таку цифру, це взагалі мені не зрозуміло. Бо у нас є сума 11 мільйонів 160 тисяч там, з копійками, які виділяються на благоустрій міста, частина з яких вже є освоєною. Як їх можна виділити на сьогодні? Момент технічно я не розумію. Тому це є чистий популізм, абсолютно, який не базується на технічних моментах. Але такі зарплати, як отримувала команда Мінаєва, такі доходи, які і ті кошти, які вони викидали на вітер, враховуючи свої особисті побажання, то такого у нас взагалі не було спочатку нашої, мабуть, всієї нашої самоврядування.
От. Тому треба їм починати з себе, а не перекладати це все, ці звинувачення, абсолютно, абсолютно безпідставні звинувачення на бік нової команди. Натомість представники європейських Сум переконують, на часі розпуск міської ради вона не відповідає вимогам громади. До того ж, в нинішній ситуації грошові винагороди керівництву міста є недоцільними, тому їх необхідно скасувати. Два відповідних проекти рішення обіцяють винести на наступну сесію. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Мер у командири. У Сумах формують загони територіальної самооборони. З 800 потрібних мають лише 300 добровольців. Відтак деякі чоловіки з мерії вирішили поповнити ряди захисників. Очолювати депутатський загін визвався міський голова. Я перше пишу заяву про вступ до цих загонів, незважаючи, є у нас, як там кажуть, бронь чи немає, але ми пишемо, сьогодні ми обговорили з командиром, який загін я буду очолювати, хто з міської ради, це всі заступники, і я пропоную, шановні депутати, вам долучитися, я не знаю, як буде називатися цей наш взвод, депутатський чи не депутатський, але я хочу до всіх вас звернутися, щоб ви також до понеділка, ми написали всі заяви про вступ до загону територіальної оборони. Чужих серед своїх шукають і у владних кабінетах. Губернатор Сумщини пообіцяв вирішити в адміністрації президента питання щодо термінового звільнення голови Ямпільського району Ігоря Палагіна. Чому? Дивіться далі. Після доповіді голови Ямпільської РДА на колегії заступник губернатора Іван Боршош зробив йому зауваження за використання російської мови. Потім поцікавився у Ігоря Палагіна, чому той використовує службовий автомобіль у власних цілях і чому на цій машині майоріє георгіївська стрічка. Саме так розпочалася суперечка, яка призвела до видалення очільника Ямпільського району із зали та його можливого звільнення. Я ще раз говорю, у мене нету служебної машини. Нет служебної машини. Керівник апарату області не знає, що нет машини. Прошу вас ще раз. Ігор Миколаївич, дякую. Ну нет машини. Іван Семенович, а скажіть, а стрічка дійсно з... Моя машина сейчас стоит возле райадміністрації, моя личная машина. Этой ленточкой, посмотрите. С этой ленточкой действительно ездили или нет? Надо фото вставить. Ну, если у вас есть фото, какие вопросы? Я спрашиваю у вас, ответьте, да или нет? Слушайте, я вот вам сейчас скажу, я неделю назад был в зоне АТО, в Славянске. Сідайте на своє місце, все. Ви з себе почніть. Питання закінчились. Я думаю, що по вам питання завтра в апараті адміністрації президента я вирішу особисто. Дякую. І закінчуйте там хабарі брати. Напоследок, як вихідне пособие. Зрозуміло, да? Хабарі. З себе почніть. Тоді я присутнім повідомлю, що не далі, як на початку місяця вашого заступника, вашого особисто, Служба безпеки України взяла на хабарі 36 тисяч гривень, а ви мені тут щось розказуєте. Прошу удалитись з зали. З вами розмова закінчена, прошу удалитись з колегії. Анатолій Яковлевич, допоможіть, будь ласка, голові районної державної адміністрації відійти. Мені не вистачало, щоб сепаратисти тут ще були присутніми. Першим бути завжди складно, але Олексія Харченка це не лякає. Сумчанин, курсант військово-морської академії, що співав гімн України під час підняття російського прапора в окупованому Севастополі, повернувся додому. Щоправда, ненадовго. Українська кров та клятва своєму народу зробили Олексія Харченка та деяких його однокурсників справжніми героями. Свою незгоду служити та навчатися під російським прапором у Севастополі хлопці висловили всупереч всьому. Події того дня Олексій згадує із сумом та гордістю одночасно. Наші, так би мовити, псевдоофіцери, котрі залишилися там, наказали нам бути в стороні, тому що, щоб не провокувати російську сторону, не зробити додатковий конфлікт. От, і деяких наших курсантів, в особливості Сумської області, з міста Шостки, Небилися Богдан, запропонував нам всім виконати державний гімн України в знак того, що не всі курсанти хочуть служити в Збройних силах Росії. Ані відмовляння офіцерів, ані гучна музика оркестру не завадили їм заспівати гімн України на вже окупованій території. Діло ми положимо за нашу свободу і
речі, саме Олексій зберіг стяг військово-морських сил України, що майорів над Нахімовським училищем, та доставив його в Суми. За це отримав відзнаку та дострокове місце в Союзі офіцерів України. Додому приїхав ненадовго – відпочити та побачити рідних. Знаного земляка зустрічає і мер Сум. У нас є таке майбутнє. Є таке майбутнє покоління, є такі патріоти, які, незважаючи на складні часи, незважаючи на те, що ви дуже молоді люди і дуже складна ситуація в країні, і ви, незважаючи ні на що, ви просто виконуєте свій священний обов'язок, як написано останнім реченням військової присяги, написано «Служу народу України». Героїчний вчинок хлопця захопив не усіх. Поки Олексій навчається в Одесі, його батьки виборюють своє житло в приватного ЖЕКу. Дах над головою сподіваються відвоювати спільними зусиллями влади та громади. Просто є зараз така людина, яка намагається брудом поливати героїчний вчинок моєї дитини, і не тільки моєї дитини, всіх курсантів, які співали на той час гімн. І навіть хто не співав, але виїхав із Севастополя, не залишився під владою Росії. Зустріч із мером закінчилась обміном подарунками та обіцянками допомагати у вирішенні всіх спірних питань. Зарядившись підтримкою рідних та земляків, Олексій зі спокійною душею продовжить навчання під українським небом та прапором в Одесі. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Нова політична сила – партія розвитку України – обживається і на Сумщині. Цими вихідними більше сотні однопартійців зібралися на конференцію, аби визначити напрям дій та обрати своїх керівників. Деталі в сюжеті. Команда розвитку – 126 людей різного віку, статі та статусу – довірилися новоствореній політичній силі. Нині ж зібралися, аби пересвідчитися у вірності свого вибору та обрати місцевих керівників. У нас за ці 20 років, практично 23 роки незалежності, будувалася партія так званого вождівського типу. Навіть не лідерського типу, а з'являється вождь, до якого всі збираються, і потім він вирішує, хто буде працювати поруч з ним, які ідеї вони будуть говорити. Тобто ніякої демократії всередині партії немає, але ця партія, вона хоче побудувати демократичну Україну. Так не буде. Аби було інакше, борються не лише з вождізмом. Серед основних прагнень називають підйом економіки, популяризацію української мови та відновлення розбитих війною областей. Досить очікувати, що хтось вирішить наші проблеми. Необхідно якнайшвидше долучатися до політичного процесу та разом із прогресивною командою розвитку, серед пріоритетних завдань якої є об'єднання країни, розвиток економіки, ліквідація корупції, децентралізація влади, забезпечення прагматичної зовнішньої політики. Ми чудово розуміємо, що розбрати політичні міжособиці ніколи не приведуть до розвитку України. Партія розвитку України готова результативно співпрацювати з іншими політичними силами, аби гарантувати країні демократію, прогрес та краще майбутнє. Мислячі люди вже хочуть не лише грошей. Їх потреби стали складнішими. Їм набридло, що влада вважає їх бидлом. Їм не подобається, що в Україні живуть не за законами, а за поняттями. Вони більше не дивитимуться, як купка людей при владі розтаскують і розпилюють країну. Вони все більше усвідомлюють, поки в політику не прийдуть нові, освічені, амбіціозні, молоді та чесні політики, нами управлятимуть бандити і зрадники, сірістіні професіонали, які пробилися завдяки відсутності совісті і азіатсько-варварській клановій системі. У післяреволюційній Україні складно створити політичну силу, яка б викликала довіру та інтерес людей. У партії розвитку запевняють, мають все необхідне, аби цього досягти. Партія розвитку вводить молодь в состав на рівних правах і так же рівно, як і прекрасною половиною людства. Також, якщо ми говоримо про те, що у нас немає вождізму, у нас є сильна команда. Команда розвитку. Команда, яка включає в себе і зібрала професіоналів свого діла. З-поміж іншого, на конференції затверджують заяву про суспільно-політичну ситуацію на Сумщині. Члени партії розвитку вкрай занепокоєні економічною кризою, завищенням цін на комунальні послуги і продукти харчування та відсутністю ефективних рішень щодо врегулювання ситуації на Сході. Тому, аби мати вплив на прийняття рішень в регіоні, обирають собі керівника, якому довіряють. У мене є пропозиція обрати керівником регіонального комітету партії розвитку України Стрельченка Олександра Юрійовича.
Кандидатуру Олександра Стрельченка присутні підтримують одноголосно. Насправді це величезний тягар такий, але для вас поздоровлення. Першим заступником стає Володимир Єщенко, головою виконкому Микола Войтенко. З новим керівництвом та інноваційною програмою, говорять партійці, вони готові втілювати поставлені цілі в життя. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Смугастий сезон у розпалі. У Сумах почали продавати кавуни. Як правильно обрати ягоду та не нажити собі хвороби – дивіться далі. Аллу Афанасіївну знають чи не усі продавці в окрузі. Щойно смугасті з'являються на прилавках, вона в черзі. Кавун обирає швидко і щиро ділиться секретами. Вибираю, постукаєш, він має, якщо він хороший, ну, взагалі, нарізають звичайно. Я попрошу нарізати. Наріжете? Конечно. Ну вот они нарезают. Пожалуйста. Сойдет. Сойдет? Бомба? Нет, не очень сладкий, не очень сладкий, но сойдет. Лікарі ж застерігають, ягоду, яка вже розрізана, краще не куштувати. Арбузи, які мають нарушення цілісності, ну, не повинні приобретатися. Арбузи, які продаються в розріз, або на ринку ми пробуємо, ну, відріжте нам кусочок, подивіться, яка ж у нього спілість. Цього слідувати не стоїть, тому що в сладкій середі температура, і це дозволяє швидкому розмноженню мікроорганізмів, вот, ну, а в нажуна м'якоті, тому що швидко накапують в себе ще інші токсини. Щоб уберегтися від токсинів, кожен покупець має право вимагати документи, які засвідчують походження та якість продукту. На кожній точці повинен бути документ, тобто який у реалізатора, який походження підтверджують походження цієї продукції, звідки вона, що вона містить в собі, які солі тяжелих металів, чи радіонукліди, чи нітрати, чи нітрити. Та у них не допросишся документів, вони одразу грубити починають, возмущатися. А кавуни я беру, стараюсь як можна позже, коли воно вже, також перші сорта бувають, що хімії більше. Йдемо перевіряти, чи дійсно кавуни в Сумах продають з дозволами та чи показують їх людям. Херсон. А документ є, що вони саме з Херсону? Хазяїн. А висновки на міст нітратів, інших там шкідливих речовин є? Звісно, є. Тільки у хазяїна. Да, є документи. А можна побачити? Висновок. А як часто робите такі висновки? По привозу. Дехто від камери ховається, але документи надає. Чи є у вас дозвільні документи на продаж кавунів, на вміст нітратів? Да, є. Якщо хочете, можу показати. Але й висновки – це не все, що вимагають від реалізаторів. Важливо, хто та де продає кавуни. Виглядати відповідно до норм мають і продавці, і їхні кіоски. У цьому році, якщо замітили, по території міста розставлені однотипні споруди. Я можу продемонструвати, який він вид мають. Отакий вид мають. І якщо отака споруда є, оце те місце, де згідно рішення виконкому міської ради надано дозвіл на торгівлю. Таких точок по місту зо три десятки – жовті з вентиляцією та відповідною наліпкою. В ідеалі їх місце розташування не ближче 50 метрів від дороги. Та почасти стоять вони на проїжджій частині. Щоправда, сумчан такі реалії не лякають. Я розумію, допустимо, м'ясо, яке візе, а тут що, все одно ж його під кран обмиєш, якщо що там треба, так тут смисла немає, його там хай стоїть, де продають. Провірка на жінки, якщо її не пронесло, значить їсти можна. Лікарі радять так не експериментувати. Кавун як корисний, так і небезпечний. Піку звернень із отруєннями баштанними медики чекають у серпні. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Ліквідація масштабних катастроф та непередбачуваних ситуацій на державному рівні здійснюється за допомогою роботи міжрегіонального центру швидкого реагування, що знаходиться у Ромнах. Голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський відвідав центр та оглянув роботу підрозділів. В Україні лише три таких центри – у Києві, Дрогобичі та Ромнах.
Їх завдання – проведення аварійно-рятувальних робіт, що потребують оперативного реагування та специфічних засобів рятування. У ході робочої поїздки Сергій Бочковський оглянув навчально-тактичне поле, матеріальну базу центру. Останню пообіцяв відновити по всій Україні. 86% нашої техніки підлягає на сьогоднішній день списанню, тобто вона вже фактично вичерпала свій ресурс, і я вважаю, що замінити її повинна наша українська техніка на нашому українському шасі. Гордість центру – кінологічний підрозділ. У штаті 24 лапих рятувальників, котрим забезпечили усі умови тренування і повноцінного пансіону. Сюди приїздять кінологи з усього світу, адже тут можна отримати відповідну освіту. Повагу Міжнародної кінологічної асоціації засвідчують численні кубки й нагороди. 2 роки тому на території полігону пройшов чемпіонат світу собак-рятівників. То ли собаки-спасателі, то ли собаки погран служби МВД, вони вже тут були. Тут можна побачити роботу і щенків, і підрощених собак, і собак, які вже реально працюють, як і на завалі, так і собак, які можуть працювати в будь-якому напрямку кінології. Голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій визнав центр швидкого реагування в Ромнах найкращим в країні. Матеріально-технічна база, підготовка особового складу дозволяє виконувати складні завдання на державному рівні. Власне, я знав про те, що наскільки тут все відпрацьовано, наскільки все кругом теплота сердець і золоті руки приложені до кожного камінчика, до кожного приміщення, до техніки, до тих тварин, які на сьогоднішній день є гордістю нашої держави. А головне – чуйність і увага тих, хто стоїть на варті безпеки цілої країни. У найменших, здавалось, дрібницях формується культура справжнього захисника. Коли бачиш рози у кінологічному питомнику, і кінологи розповідають, що це дійсно, що собаки повинні слухати класичну музику, бачити рози. Ну, чесно кажучи, це вдохновляє про те, що тут працюють справжні фахівці, які люблять свою справу. Окрім кінологічного підрозділу, до структури міжрегіонального центру швидкого реагування входить аварійно-рятувальний загін, група підводного розмінування, піротехнічних робіт, частина біологічного, хімічного та радіаційного захисту. Сьогодні водолази Роменського піротехнічного підрозділу працюють у Слов'янську, розміновують акваторії річок і озер. За матеріалами обласного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Ярослава Тюбка, АТВ. Пам'ятник Антону Павловичу Чехову з'явився на Луці. Біля меморіального будинку музею письменника ініціатива спорудження монументу була підтримана і профінансована депутатами Сумської обласної ради. Подія приурочена до 110-ї річниці з дня смерті видатного літератора і особливо актуальна, на думку чиновників, у нинішній період військово-політичного конфлікту зі східними сусідами. Він любив Луку більше за Адріатику, а українців вважав своїми земляками. Батько Чехова жив на Харківщині, а бабуся по татовій лінії розмовляла українською. Звідти не лише вирази приказки й гумор у його творах, а й загальна атмосфера ніжності до сусіднього народу, якою пронизані оповідання, повісті й п'єси. Він і себе напівжартівливо та не без гордості називав малоросом. В контексті сьогоднішніх подій, коли міждержавні відносини є складними, ми повинні говорити про те, що культурні відносини, відносини між нашими народами повинні бути близькими, братніми і пов'язаними між собою. І якраз Антон Павлович Чехов пов'язує нас, нашу культуру, нашу дружбу між народами. У мальовничій місцині на березі річки Псел літератор із родиною гостював 2 роки поспіль. З цікавістю спостерігав за звичаями і побутом місцевих жителів. І потім з теплом описував їх у своїх листах і спогадах. Мужики плавають на лодках, грають на скрипках. Значить, і такий нюанс цікавий, це коли він описував місцевих жителів, що
Здесь мужики не продают ни сало, ни яйца, а мужик здесь сам это все ест, люди здоровые, вот. П'яних я ще здесь не видел. Враження від Сумського краю залишилися у всесвітньо відомих оповіданнях «Іменини» та «Скучна історія», п'єсах «Леший» і «Чайка». У 1960 році на Луці відкрили меморіальний будинок-музей. У світі таких 9, два з них – в Україні, в Ялті й у Сумах. На пам'ятнику написано «Вся душа має на Луці». Він ще говорив, я тоскую по Луці, якщо б ви знали, як мені хочеться на Луку. І знаменательні, дорогі для нас слова Аббатства Адріатичне море, великолепно, Лука і Псьол. Історико-культурний заповідник на території будинку-музею планувався ще на початку 90-х. Та минуло майже 20 років, перш ніж проєкт був схвалений на містобудівній раді. Щоправда, для бюсту письменника спочатку виділили інше місце – біля садиби Лентварьових. Саме відтоді почалась робота з благоустрою території біля музею. Територія музею увеличилась з 0,3 гектара до 2,6 гектара. Тобто, к этой території музейної ще додавалась усадьба, сад, пруд, прибрежная часть реки, потом вот это вот возвышенное место. Работы очень много, вы же знаете, тут и печное отопление в музее. Тут, наверное, на Луке не встретишь печное отопление. На створення монументу пішов місяць і 100 тисяч гривень, виділення яких підтримав весь депутатський корпус. Сложність була вибрати сам камінь, тому що іменно знайти такий камінь висотою порядка 4 метрів, так як час його фундаменти вибрати іменно таку скалу. І мені прийшлося дважди їздити наш банівський кар'єр, і іменно після очередного взриву знайти іменно от цей камінь. Ескіз пам'ятника знайшли у нетрях архіву музею. Він належить невідомому радянському скульптору. Доопрацював малюнок та відлив у бронзі харківський майстер Ельданіс Гурбанов. У Сумах це вже другий монумент видатному письменникові й драматургу. Рік тому Антон Павлович оселився у парку імені Кожедуба. Ярослава Тюбка, Сергій Метенко, АТВ. Корисний відпочинок на Сумщині. Вдруге стартував проєкт «Передай мені пам'ять». У звичайних селах студенти знаходять тих, хто не з чуток знає про війну та голод. Цього літа під прицілом молодих пошуковців – Тростянеччина. За сотню кілометрів від Сум у Сосновому Бору на березі Ворсклиці вже кілька тижнів живуть ті, кого цікавить невикривлена правда історії. Студенти збираються другий рік поспіль в пошуках живих свідків війни та голоду. Відродити нашу історію, але не таку, яку пишуть у книгах, не таку, яку обробляють сотнями великорозумних історичних праць. А такою, якою вона дійсно є і була, такою, якою її бачили люди. Два тижні просто неба. Весь цей час 13 студентів живуть однією сім'єю. У них свої порядки, правила та умови життя. Цього року компанію журналістів поповнили історики. Це для мене, знаєте, є дуже цікавим, так як ми від цих людей можемо почути те, що не написано у підручниках, що чому нас навчили. Також цінним є ця інформація, тому що вона скоро зовсім зникне, так як ветерани, літні люди, тобто з кожним роком їх все менше і менше. Поки одні варять кашу та відпочивають, інші не гають часу та їдуть в село шукати ветеранів та дітей війни. У пошуках спогадів цього разу молодь завітала в село Кам'янецьке, що на Тростянеччині. Серед поросших вулиць та занедбаних будинків ще є ті, хто бачили війну та голод на власні очі. Маму забрали в Одесу, мама прожила 13 років в Одесі вже. От. І родилось два мальчика, померли. 5,5, а мені 4 роки було. От і... Що, повискакували ми від цих сусідів і гналися, хто зна куди по селу. Окрім Кам'янецького, місток поколінь прокладали в Кам'янці, Кириківці та інших прилеглих селах. Головний ініціатор проекту не натішиться. Попри всі складнощі, в першу чергу фінансові, їм вдалося продовжити розпочату справу. Живе спілкування молоді і оцих бабусь, і ми спеціально беремо не ветеранів, ті, які були в окопах, а дітей, які пережили війну і мають свої дитячі спогади про війну. От, і знаєте, коли наші студенти, от студентка-дівчинка бере сповідь, да, у бабусі бабушка плаче і студентка плаче. От краще ж нічого немає, ніхто нічого краще не придумає. Ось так в погоні за емоціями та спогадами юні пошуковці їздять від села до села. Поруч з нами річка Ворсклиця, і це природна перепона для військових.
Якщо брати, наприклад, Кам'янку і Кіріковку, то навіть по-разному поводили себе німці. І дуже цікаво почути, як було там, а хоча через річку відстань тут, ну буквально 5 кілометрів від села до села. Почути та побачити, як пройшли війна і голод Тростянецьким краєм, можна буде по завершенню проєкту. Саме тоді зібрані та опрацьовані студентами дані стануть основою для телепрограми та книжки спогадів. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Йому 22, а він уже поклав весь світ на лопатки. Сумський спортсмен Віталій Салига взяв золото на чемпіонаті світу з кікбоксингу серед студентів, що проходив у Росії. Якою ціною хлопцеві далася перемога та як зустрічали українського бійця в російській Уфі, знає Наталка Лисенко. Виснажливі тренування для нього – звична справа. Віталій Салига вже 6 років займається кікбоксингом. У свої 22 він не лише чемпіон Сумщини, а й всієї України. Тепер же взяв золото на світовій універсіаді, що проходила в російському місті Уфа. Мав їхати туди у складі збірної України, але честь своєї країни захищав самотужки. Коштів не було поїхати, з одної сторони, а з іншої сторони члени збірної України відказалися їхати в Росію в зв'язку з політичною ситуацією. Ну, не поїхали. І нам прийшлося представити Україну одним спортсменом. Салиго Віталій, студент аграрного університету нашого Сумського, який в боях з полуфіналі, фіналі зустрічався з росіянами. Спортсмен говорить, тим, як зустрічатимуть у Росії, не переймався. Зустрічали мене добре, дружелюбно, ніхто нічого плохого, ніхто не говорив. Всі руки пожимали, да, я з тобою сфотографуюсь, спрашували, як у вас діла в Україні, там, ну, вони ж не слышали, що у нас війна і так далі. Ну, я говорив, в Сумах у нас все спокійно, у нас все добре, ніхто нічого не говорив. Все як-то дружелюбно, навіть з ноткою сострадання. Більше того, поява бійця під синьо-жовтим стягом викликала неабиякий інтерес. Віталій – єдиний, хто зацікавив російських журналістів. Первым на ринг в синем шлеме выходит единственный представитель Украины – Виталий Салыга. В этом виде спорта 6 лет. Це перша міжнародна універсіада з кікбоксингу. Мірятися силами до Росії з'їхалися майже 200 студентів із 17 країн світу. Віталій обійшов 6 суперників у категорії лоу-кік і у фіналі виборов золото в бійця кращої російської школи. Мій тренер сказав, що суперник не дуже. Ну, може бути, я, щоб підтримати морально, я вийшов і зрозумів, що він хороший, так сказати, боєць. Ну нічого, перший раунд я, як сказати, можна, проіграв, потім ну, во другому раунді вирівняв бой, і третій раунд я, так сказати, виграв. І, ну, це благодаря моєму тренеру. Тренер же собі лаври не приписує, а радіє за свого учня. Важливі змагання. По-перше, це чемпіонат світу. Уже по-другому він до них відносився. Психологічна підготовка теж велике значення має. І для його росту це дуже важливе змагання було. Хоч змагання позаду, а на дворі літо, їм відпочивати ніколи. Попереду обласний чемпіонат, який пройде в жовтні, та Кубок України. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. Вже в понеділок зустрічаєте мого колегу Сергія Діденка. Я ж бажаю вам вдалих вихідних, гарного настрою та миру. Зустрінемося.